Ті глядачі, які постійно дивляться наші епізоди, вже чудово знають, що стародавній Рим – це не лише блиск палаців та велич храмів. Сьогодні до попередніх наших епізодів ми додамо ще й хтиву розбещеність стародавніх римлян, але звісно, що все буде у рамках правил платформи. Одностатевими стосунками у наш час важко когось здивувати. Дехто з нас ставиться до них толерантно, а дехто навпаки засуджує. Ми ж поглянемо на ці стосунки, борделі та перелюб у стародавньому Римі суто з історичної точки зору. Ну що ж, розпочнімо. Римська імперія була однією з наймогутніших держав, які коли-небудь бачив світ. Вона подарувала історії таких імператорів, як Марк Аврелій та Антонін Пій, які були доброчесними та мудрими. А інші, такі як, наприклад, Тиберій, Калігула, Нерон, Вітеллій, Комод чи Елагабал, за словами античних істориків, були справжніми божевільними збоченцями. Читаючи біографію останніх років життя імператора Тиберія, а саме той час, коли він усамітнився на острові Капрі, жах бере від того, як тільки дізнаємося про те, що він там витворяв зі своїми підданими, та не тільки з ними. Мабуть, найменшим хтивим злом Тиберія були так звані спінтрії, які ніжно пестили тіло старого імператора. Античні історики пишуть, що в інтимних справах Тиберій нічого не цурався та спав з ким хотів, де хотів та як хотів. Одним із спінтрій Тиберія був майбутній правитель Римської імперії на ім'я Вітеллій, який в майбутньому продав свого коханця у гладіаторську школу. Але так, як він його палко кохав, то зі сльозами викупив свого коханого в ланісти. Імператор Нерон пішов ще далі та одружився з двома чоловіками. Першим обранцем Нерона був його вільновідпущений раб на ім'я Піфагор. Ім'я Піфагор згадує лише Тацит, а Светоній та Діон Кассій називають обранця Нерона Дориформ. Цікавим є те, що одностатеві шлюби були заборонені у Римській імперії, але для Нерона, звісно, ніяких перешкод не існувало. Ще однією цікавинкою цього шлюбу було те, що імператор Нерон був у ролі нареченої. Історик Тацит так описує цю подію. На імператора одягнули весільну фату, люди бачили свідків церемонії, весільний посах, диван та весільні смолоскипи. Словом, все було добре видно. Пізніше, у 66-му чи то у 67-му році нашої ери, Нерон одружується з чоловіком вдруге. Якщо у першому випадку обранцем Нерона був вільновідпущений, то другим став раб на ім'я Спор, який, за словами античних істориків, був дуже схожий на померлу дружину Нерона Попею Сабіну. Молодята відгуляли весілля під час мандрівки в Грецію, але цього разу Нерон виконував роль нареченого. Якщо перший одностатевий шлюб Нерона викликав у римлян огиду, то другий шлюб було сприйнято, скажімо так, більш-менш спокійно. І не тому, що до витівок імператора вже всі звикли, а тому, що у другому шлюбі Нерон домінував над своїм чоловіком-дружиною. У стародавньому Римі не існувало такого поняття, як гомосексуалізм чи гетеросексуал. В одностатевих стосунках між чоловіками важливим було те, чи чоловік був активним чи пасивним. Також важливим було те, хто був домінуючим сексуальним партнером і яким був соціальний статус партнерів загалом. Римське право передбачало, що римський громадянин міг мати статеві стосунки з іншим чоловіком лише за умови, що партнер римського громадянина належав до класу інфамія, тобто був людиною без честі або ж був рабом. У стародавньому Римі людиною без честі вважались повії, сутенери, актори, танцюристи, гладіатори і, звісно ж, раби. Оскільки раб був власністю, яка не мала жодних прав, то вступати з ним у статеві стосунки було прийнятно. Хоча якщо римський громадянин вступав в інтим з чужим рабом без дозволу господаря, то господар постраждалого раба міг подати позов за пошкодження свого майна. Для римського громадянина не мала значення стать. Важливою була роль, і доки вільно народжений чоловік відігравав домінуючу роль у гетеро- чи гомосексуальних стосунках, це було прийнятним.
Римляни вважали неприйнятним або навіть психічно хворим того римського громадянина, в якого було бажання бути пасивним партнером в статевих стосунках з чоловіками. Таких, на думку римлян, психічно хворих чоловіків зневажливо називали кінедеусами. У житті, як в анекдоті, усяке буває. Траплялось і таке, що римський громадянин проти його волі виконував пасивну роль в інтимних стосунках з іншим чоловіком. Римське законодавство передбачало, що якщо римського громадянина зґвалтував ворог, жертва не зазнавала ганьби чи втрати статусу, як це зазвичай відбувалось, коли вільнонароджений погоджувався бути покірним партнером. З історичних джерел нам відомий, хоча і погано задокументований, закон Скантинія, який передбачав покарання за статевий злочин проти неповнолітнього римського громадянина. Цей закон також міг використовуватись для судового переслідування дорослих чоловіків, які добровільно займали пасивну роль у сексі з іншими чоловіками. Таким чином, цей закон був спрямований на захист тіла громадянина від сексуального насильства. Якщо говорити коротко, то римський громадянин завжди мав бути активним в інтимних стосунках, незважаючи на стать партнера. А як щодо лесбійського кохання? У патріархальному Римі на це мало зважали. Ставлення до лесбійок у стародавньому Римі не є добре задокументовано. На відміну від одностатевих стосунків між чоловіками, які більш відкрито обговорювались і практикувались, жіночі одностатеві стосунки не були настільки помітними в римській літературі чи то в історичних джерелах. Мабуть, однією з найцікавіших згадок про інтим між жінками є записи Луція Аннея Сенекі старшого, який повідомляє, що один чоловік вбив свою дружину та її коханку, говорячи, що їхній злочин був гіршим, ніж перелюб між чоловіком та жінкою. Тут виникає наступне питання. Що римляни вважали перелюбом? Згідно з уявленнями римлян, перелюб в більшості випадків вчиняв чоловік, який спав з чужою дружиною. Перелюб визначався станом жінки, тобто якщо вона була одружена, то перелюб існував, якщо ні, то перелюбу не було. Існують свідчення того, що жінок також звинувачували у перелюбі, і це зазвичай відбувалося за давнім сімейним римським ритуалом. Чоловік мав право покарати дружину за неналежну поведінку, а батько міг покарати доньку за перелюб. Чоловік міг покарати дружину за перелюб лише в тому випадку, якщо їхній шлюб було укладено за ритуалом конфереації. Конфереація була найсуворішою формою римського шлюбу, яка була обов'язковою для римських жерців і нормою для вищих класів римського суспільства. Ця форма шлюбу передбачала повний перехід дружини під владу свого чоловіка. Якщо шлюб не був укладений за ритуалом конфереації, то влада над жінкою належала її батькові. Подружня зрада була підставою для розлучення, і чоловік міг залишити собі половину приданого дружини та третину будь-якого майна, яким вона володіла. Звісно, Римська імперія як правова держава мала свої закони, що стосувались покарання за перелюб. Одним з таких законів був закон Юлія, виданий імператором Августом, і згідно цього закону, батько жінки міг убити свою доньку та коханця, якщо їх спіймали під час статевого акту. Чоловік повинен був розлучитися з дружиною, визнаною винною у подружній зраді, у найкоротший термін. Якщо він ігнорував закон, то сам міг бути звинувачений у звідництві, тобто в тому, що схиляв свою дружину до проституції, що для римської матрони було ганьбою. Жінку та її коханця мали заслати на різні острови. Коли жінка поверталася з вигнання, вона не могла вийти заміж повторно. Мужчини, яких застукали на гарячому, втрачали половину свого майна. Закон також дозволяв чоловікові вбити коханця дружину, якщо він був рабом або належав до класу інфамія. Однією з найвідоміших осіб, звинувачених у перелюбі, була донька імператора Августа Юлія. Вона була одружена тричі. Перший раз за Марцеллом, який невдовзі помер. Другий раз за Агріппою, полководцем Августа, і мала від нього аж 5 дітей. І нарешті була одружена за Тиберієм, пасенком Августа та майбутнім
імператором. Романи Юлії були на слуху в усього Риму. Її постійним коханцем був Симпроній Грак, а також Юл Антоній, син Марка Антонія. Ходили чутки, що Юлія обдаровує своїми ласками багатьох інших чоловіків та приймає участь у оргіях на Римському форумі. Також Юлію звинувачували у замаху на вбивство, адже її коханець Юл Антоній готував заколот та вбивство Августа. Протягом декількох років імператор Август відмовлявся вірити у ці чутки і розмови, але у другому році до нашої ери він отримав вичерпні докази про вини Юлії, дав їй розлучення від імені Тиберія та відправив у заслання на острів Пандатерію. Заслані або страчені були і коханці Юлії, зокрема Юл Антоній, Симпроній Грак та Аппій Клавдій. Август розпорядився пильно охороняти свою доньку і не надавати їй жодних зручностей, а в подальшому відхиляв будь-які прохання про її помилування. Лише у третьому році нашої ери імператор Август погодився перевести Юлію з острова на материк у місто Регій. Незважаючи на покарання, Август залишив своїй доньці невелике майно та виплачував щорічне утримання. Проте не згадав про це майно та утримання у своєму заповіті. Відповідно до цього, після смерті Августа в 14 році нашої ери, новий принцип Римської імперії Тиберій позбавив Юлію майна та раніше виплачуваних грошей, а також заборонив їй виходити з будинку та зустрічатись з людьми. Незабаром після смерті свого батька Юлія померла у місті Регія. Одні історики вважають, що Юлія померла від виснаження, а інші вважають, що вона померла від горя, коли дізналась про смерть свого сина Агріппи Постума. Якщо для римського громадянина інтим із законною жінкою свого сусіда вважався перелюбом, то секс з повіями римляни сприймали як належну поведінку та не засуджували. Майже в кожному давньоримському місті був бордель. На відміну від деяких сучасних міст, де є певний район, відомий нам як район червоних ліхтарів, у давньоримських містах борделі були розташовані у різних районах. Наприклад, у римському районі під назвою Субура було більше борделів, ніж в інших районах, але це тому, що цей район був переважно позбавлений громадських будівель і був більш житловим. З археологічних розкопок Помпей нам відомі близько 30 борделів і, ймовірно, близько 10 інших закладів, які мали кімнати, де повії пропонували інтимні послуги. Існують проблеми з визначенням того, що саме було борделем. Часто під словом «бордель» розуміли заїжджий двір або таверну, що також мало кімнати, де місцеві дівчата чи хлопці могли, скажімо так, практикувати своє ремесло. Графіті, якими рясніють Помпеї, рекламували повій, які працювали у тих тавернах. До речі, громадські лазні, про які ми говорили у минулому відео, також згадуються як місця, де часто бували повії. Оскільки деколи буває важко сказати або визначити, що таке бордель, археологи використовують три фактори для визначення того, чи було місце борделем. По-перше, у борделях мали бути муровані ліжка в кімнаті для клієнтів, і це найнадійніший артефакт, який можна побачити в кількох борделях у Помпеях. По-друге, у борделях над входами у кімнати були зображені сексуальні сцени, що часто інтерпретуються як послуги, які пропонувались повіями. По-третє, графіті навколо певного будинку слугували дороговказом до борделю. Окрім основних борделів, існували целимерітрики, тобто кімнати, в яких повії займались своєю справою, і знову ж таки найкращим індикатором цих окремих кімнат для тілесної втіхи було муроване ліжко. Але це зовсім не означає, що всі повії спали з клієнтами саме на мурованих ліжках. Еротичні зображення, знайдені в Помпеях та на монетовидних жетонах, демонструють нам і дерев'яні ліжка. Проституція у стародавньому Римі існувала як частина суспільства.
Хоча римляни не були проти проституції, вона вважалась чимось таким, чим не повинні займатись поважні люди. Наприклад, імператор Тиберій заборонив займатись проституцією будь-кому, хто був родичем вершника, а отже, хто був родичем сенатора. Римляни називали особу, яка заробляла на життя продажем свого тіла, меретрикс. За законом, повіям заборонялося носити традиційний одяг римської матрони, і у деяких випадках повії носили чоловічу тогу. Римляни оподаткували цю професію, щоб держава отримувала прибуток від задоволення потреб чоловіків. Повії реєструвались та на них накладались податки, відомі нам як «vestigal meretricum». Повіями могли бути як жінки, так і чоловіки, але жінки складали переважно більшість. Повії могли бути самозайнятими, тобто займатися своєю професією самостійно і, зрештою, нести відповідальність за власну безпеку, добробут та догляд. У борделях повії перебували під владою, скажімо так, мадам, які забезпечували безпеку персоналу та знаходили для них клієнтів. Повії в борделях були різного рівня. Одні обслуговували бідних або середній клас, і ці служниці продажного кохання були найпопулярнішими та найдешевшими повіями. Повіями вищого класу були так звані делікати, які були добре освіченими та які задовільняли своїх клієнтів як інтелектуально, так і тілесно. Слово «бордель» не є римським словом. Для позначення борделю римляни використовували слово «лупанар». Ця назва походить від латинського слова «лупа», тобто «вовчиця». В давні часи римляни називали повій «лупами», та навіть існувала теорія, що братів-близнюків Ромула та Рема врятували не вовчиця, а повія. Лупанар міг належати сутенеру або мадам, які забезпечували утримання повій, платили оренду та інші витрати, але утримували при цьому непоганий дохід. Мадам розподіляла кімнати між різними дівчатами, встановлювала ціни, а також відстежувала кількість клієнтів, прийнятих повіями, та зібрану з них суму. З цієї суми дівчина отримувала їжу, одяг, кімнату і невелику платню за надані послуги, тоді як більша частина грошей йшла власникам лупанару. У Помпеях було розкопано великий бордель, в якому виявлено кілька маленьких кімнат, що виходили у велику центральну приймальню. Над кожними дверима висіли різні зображення сексуальних актів. Існують суперечки щодо того, чи мали ці зображення показувати, якими саме статевими актами займалися в борделі, чи це були просто витвори мистецтва, які мали розважати клієнтів, поки вони чекали на прийом. Кімнати були обставлені мінімально. Ліжко або розкладачка з матрасом та маленький столик з лампою. Обслуговуючий персонал приносив до кімнати миску з водою та рушники, щоб клієнти та повії могли вмитися до чи після інтиму. Якими були розцінки на інтимні послуги? На жаль, ми не можемо сказати конкретну ціну за конкретну послугу. Усе залежало від статусу повії, від того, чи вона була індивідуалкою, чи працювала в лупанарі, та залежно від епохи. В республіканському та імператорському Римі ціни були різними. Наприклад, у першому столітті нашої ери ціна за послугу повії становила близько 8 асів, тобто пів денарія. На початку цього епізоду у розповіді про хтивого Тиберія ми згадали спінтрій. В сучасних інтернет-виданнях ми теж можемо знайти згадку про спінтрій, і в 90% випадків ці видання стверджують, що спінтріями були монетовидні жетони, на яких з однієї сторони зображено статевий акт, а з другої – римську цифру. І ці жетони використовували як платню повіям. Скажу так, це лише припущення. На даний час немає достовірної інформації про ці тесери, а саме так римляни називали неплатіжні засоби. Тесери видавали для отримання дешевого або безкоштовного хліба, або, наприклад, для відвідування цирку чи амфітеатру. Тим більше, еротичні тесери не використовували протягом усієї римської історії, а ці так звані спінтрії, що знаходяться у приватних чи у музейних зібраннях, датують часами правління імператорів Августа та Тиберія.
Існують декілька теорій, як могли використовувати ці спінтрі. По-перше, вони могли бути шахами для однієї з багатьох настільних ігор. По-друге, вони могли видаватися як жетони у римських лазнях чи навіть у фолоніках. На підтримку теорії про лазні вчені приводять приклад з околиць Помпей. На стінах приміських лазень у Помпеях є фрески із сексуальними сценами, такими ж, як і на спінтріях. На цих еротичних фресках також були цифри, як показано на реверсах спінтрі. Коли спінтрію давали відвідувачу громадської або приватної лазні, то людина мала доступ до шафи, де зберігався її одяг під час купання. До речі, назва спінтрія для еротичних жетонів походить з праці Себастьяно Різо 1559 року, яка має назву «Розмова про античні медалі». Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.